Ексгравець футбольного клубу Волинь, 35 35-річний Денис Шеліхов, втік за кордон та приєднався до білоруського футбольного клубу. Як пише видання «Спортекспрес», український голкіпер став гравцем білоруського клубу Славія Мозер. Шеліхов незаконно залишив територію України, зокрема, переплив тису до втечі. Екс ворота збірної України готувався тривалий час, тренуючись перепливати річку з ластами. Раніше Шеліхов грав серед іншого за волинь Дніпро «Металіст-1925» і Вікторію Суми. У складі Дніпра він доходив до фіналу Ліги Європи 2015 У шеліхова також є досвід виступів за молодіжну збірну України.